Понеділок, 27 липня, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я! І спершу про головні теми коротко. У Міністерстві оборони показали нову форму українських військових. Президент Петро Порошенко зазначає, реформа одягу для Збройних сил відбулась завдяки волонтерам. Курсанти-випускники Миколаївського спеціалізованого центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України присягнули на вірність українському народу. У Миколаєві відбулось перше заняття на курсах до лікарської допомоги, започаткованих інструкторами Міжнародної служби порятунку 911. Вперше за всю історію великого тенісу в Україні започаткований чемпіонат для дітей віком до 8 років. Ідея належить миколаївцям, тож і змагання відбулись на місцевих кортах. Тож розпочинаємо наш випуск. У Міноборони показали нову форму українських військових. За словами президента України Петра Порошенка, реформа одягу для Збройних сил відбулась завдяки волонтерам. Волонтери представили главі держави свої досягнення у забезпеченні війська, зокрема у реформуванні речового забезпечення та нової військової форми. Президент наголосив, що реформа речового забезпечення має передусім працювати на збереження життя бійців. Дуже легко знаходити недоліки, але дуже важливо і дуже важко ці недоліки ліквідовувати. І те, що на сьогоднішній день ми побачили, що вирішення питань речового, медичного, харчового, бойового забезпечення сьогодні чітко координує центр реформ Міністерства оборони і наш волонтерський десант. Глава держави заявив, що волонтери разом із Центром реформ Міністерства оборони вже зекономили державі десятки мільйонів гривень. Порошенко нагадав, що завдяки волонтерам Міністерство оборони першим з органів влади із 30 червня повністю перейшло на систему електронних держзакупівель, що дозволило зекономити десятки мільйонів гривень. За допомогою волонтерів лише за декілька місяців зроблено те, що у військовому відомстві не робилося десятки попередніх років. Міністри приходили і уходили, розводили балачки, а Міністерство оборони було як болото, яке свідомо знищувалося, де ми бачили, що розпродавалося майно, знищувалися військові традиції. Президент висловив упевненість, що нова система забезпечення покладе край корупції у Збройних силах та підкреслив, що як головнокомандувач і надалі підтримуватиме заходи, спрямовані на поліпшення забезпечення військовослужбовців. Нам треба запроваджувати свої нові українські традиції, в тому числі і нові українські звання. Тому заміна молодшого лейтенанта на хорунжого повністю відповідає і українським традиціям, повністю відповідає і структурі військових звань країн НАТО. Крім реформи речового забезпечення і закупівель, главі держави також було презентовано напрацювання реформ у напрямках продовольчого та харчового забезпечення, програма реформування військової медицини, автоматизації заходів з евакуації поранених і надання допомоги, а також забезпечення військових житлом. Глава держави також ознайомився з медичним евакуаційним транспортом на базі автомобілю «Саксон». Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області залишиться два блокпости. Інші у найближчі три дні буде демонтовано. Саме таке рішення було ухвалено під час засідання Ради оборони Миколаївської області. Блокпости на Миколаївщині функціонували більше року на всіх стратегічних напрямках. За словами голови облдержадміністрації Вадима Мерікова, свого часу вони зіграли важливу роль для забезпечення спокою в місті і області, недопущення провокацій і дестабілізації. Наразі ситуація достатньо контрольована, тому відповідно до рекомендацій представників силових структур вирішено ліквідувати усі блокпости та створити два капітально модернізованих. Количество 7 блокпостов нам сегодня, ну это очень много, и необходимо оптимизировать в количестве двух блокпостов. Это по двум направлениям, это Херсонское направление и второе это Баштанское направление, но они должны быть усилены.
Його підтримав і миколаївський міський голова Юрій Гранатуров. Він розповів, що відеокамери, які були встановлені на цих об'єктах, будуть перенесені і встановлені в місті. У рамках реалізації програми «Безпечне місто» 50 відеокамер у вересні з'являться в найбільш людних місцях. Крім того, на блокпостах разом із представниками громадських формувань несли службу і співробітники міліції. То, що ситуація у нас сьогодні оперативно усложняється з кожним днем. Як на дорогах області росте кількість дорожно-транспортних происшествий, так и в целом обстановка в городе, связанная с преступлениями на улицах и в общественных местах, вот устойчивая тенденция к росту. Люди, которые сегодня несут службу на блокпостах, вот они бы значительным образом могли повлиять на ситуацию. За дорученням голови облдержадміністрації, 7 блокпостів мають бути демонтовані протягом 3 днів. Створені замість них 2 стратегічно важливих будуть укріплені фортифікаційними спорудами. На них цілодобово нестимуть службу як активісти, так і представники правоохоронних органів і Нацгвардії. То вже не просто поставити блокпости народної стройки, які відповідали в першу чергу технічним требуванням. А два блокпоста, которые мы сегодня сделали, выполнили, отвечают техническим требованиям, потому что чертежи, документация согласована с Министерством обороны. Они выполняют основное назначение и выполняют стратегические задачи. То есть они установлены по рекомендации военных. Блокпости будуть оснащені бліндажами для укриття як військовослужбовців, так і військової техніки. Вадим Меріков подякував всім активістам, співробітникам міліції та Національної гвардії, які більше року справно несли службу на блокпостах, а також меценатам та спонсорам, які допомогли в обладнанні цих об'єктів. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 42 курсанти, випускники Миколаївського спеціалізованого центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України склали присягу на вірність українському народу. Дехто з них вже у недалекому майбутньому, можливо, захоче зв'язати своє життя з армійською авіацією та стане справжнім захисником вітчизни. Цьогоріч на базі Миколаївського центру навчалися курсанти Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Ці хлопці і дівчата 2 роки тому зробили непростий вибір, вирішивши опанувати спеціальність військових льотчиків. Артем – один із кращих випускників. Розповів, що навчається у цивільному виші – Чорноморському державному університеті імені Петра Могили, але 2 роки тому вирішив вступити на військову кафедру університету повітряних сил, оскільки вважає, кожен справжній чоловік повинен володіти військовою справою. Ну, я вважаю, що воєнне діло має знати кожен чоловік, особливо в таке нелегке час для нашої країни. Ну, от таким образом я і очутився тут. Конечно, я волнуюсь, это очень важный день для каждого курсанта. Сейчас я уверен, что волнуются абсолютно все сейчас из наших и не только из курсантов. И, я думаю, родители даже волнуются больше, чем мы сами. Возможно, да, я свяжу свою судьбу со службой, дальнейшей службой в вооруженных силах. Викладачі центру запевняють, усі курсанти пройшли повноцінну підготовку і знання, які вони здобули, можуть знадобитися у майбутньому житті. Хочу сказати, що 2 роки, які ми навчалися разом з ними, вони дуже старалися, вони хотіли стати справжнім захисником вітчизни. І ось сьогодні цей самий крок, який вони роблять вже безпосередньо як фахівець Збройних сил. Майбутній, а може бути і справжній. Відтепер перед цими молодими людьми постає вибір – стати справжніми військовими або обрати цивільну професію. Кожен обиратиме самостійно. А викладачі бажають своїм учням всебічних успіхів у мирній Україні. Мирного неба над їхніми головами, щоб свої знання, вони ті і свої професійні якості, які у них є, вони використовували тільки в мирний час, а не у військовий. Єлизавета Сікварова, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський музей суднобудування і флоту відзначив 37-му річницю з дня заснування. Його урочисто відкрили у 1978 році, саме на День військово-морського флоту Радянського Союзу. Не обійшлося без урочистих заходів і цього року. У музеї відбувся святковий концерт в рамках проєкту «Оркестр наш духовий».
Привітати військових моряків та ветеранів ВМФ зі святом прийшли і курсанти Миколаївського факультету Київської державної академії водного транспорту. Андрій вважає, що цей день дуже важливий для ветеранів, адже він був їх професійним святом за часів служби, залишається таким і нині. Ви знаєте, зараз вопрос такий случился, що день Военно-морского флота хотят отменить. Но я думаю, что все моряки, военные, торговые, они 100% будут его праздновать, потому что это празднуется не первый год, а не второй. 100% будет. Даже если отменят, даже если не отменят, все будут праздновать. 100%. Проєкт «Оркестр наш духовий» спрямований на відродження традиції проведення народних концертів, започаткованих ще у 19 столітті, розвитку військових духових оркестрів та залучення жителів міста до кращих зразків світової і вітчизняної музики. З сьогоднішнього дня ми починаємо реалізацію грантового проєкту. Називається проєкт «Оркестр наш духовий», який побідів в соціальній програмі «Територія Русала». Ніколаївський глиноземний завод приобрів нам звукову апаратуру, і от ми проводимо тепер серію народних концертів. У напрямку реалізації проєкту музей підтримує тісний зв'язок з військовими частинами, Центром бойової підготовки Військово-морських сил України та ветеранськими організаціями. Музей проводить ці мероприятия, він пригласив нас сюди. З музею давно таке приглашення ми маємо. Ну і моряки прийшли. А моряки ми об'єднуємо не тільки підводників, а моряків надводних кораблів, моряків катерів, пограничних військ, ракетних військ і так далі. Тому всі от тут зібрались. Гитара, тогда нам как земля, и тогда нам экипаж семья, и тогда любовь из нас не вольт, хоть всю жизнь служить военной флоте. Єлизавета Сікварова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Тем на Миколаївщині тривають профілактичні заходи із протидії пожежам на полях. Працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій побували у аграріїв Миколаївського району. Через аномальне підвищення температури в регіоні рятувальники проводять навчання та інформаційно-роз'яснювальні бесіди з представниками агропідприємств, а супутньо перевіряють стан техніки на полях та наявність приладів гасіння. Також було перевірено наличие первичных средств пожаротушения и их правильная эксплуатация. Працівники державної служби із надзвичайних ситуацій перевіряють і наявність так званих опашок – очищеної ділянки між дорогою та полем. Зокрема, під час бесіди з робітниками агропідприємств особливу увагу приділяють питанням створення умов протипожежної безпеки та налагодження системи сповіщення в разі надзвичайної ситуації. Рятувальники Миколаївщини вкотре звертаються до мешканців міста та області та представників сільгосптоваровиробників дотримуйтесь основних правил пожежної безпеки. Лише разом ми здатні вберегти хліб від знищення. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Їхали на відпочинок, а потрапили на лікарняні ліжка. У Вознесенську сьогодні зранку сталася дорожньо-транспортна пригода за участю пасажирського мікроавтобуса та легковика. Одна людина загинула, ще 10 травмовані. За попередніми даними, водій легковика не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з маршруткою. Попередня причина – те, що водій «Шкода Октавія» допустив сон за кермом. В зв'язку з цим він виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення. Удар був настільки потужним, що мікроавтобус перекинувся. На той час в ньому їхали на відпочинок до Херсонської області туристи з Вінниччини. Я проснувся, коли почув, як б'ється скло, і коли ми проснулися, маршрутка вже була перекинута. Всі люди почали панікувати, але ми зібралися і почали виходити з маршрутки і надавати один одному першу медичну допомогу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 10 пасажирів отримали травми різного ступеню тяжкості. Серед постраждалих троє дітей. Наразі допомогу їм дають місцеві медики. Врятувати ж дівчину-пасажира легковика не вдалося. Вона загинула на місці аварії. Внаслідок зіткнення автівок одна людина загинула і 10 госпіталізовано, серед яких троє неповнолітніх. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві інструктори міжнародної служби порятунку 911 започаткували курси до лікарської допомоги. Перше заняття відбулось в неділю під час теоретичної частини. Учасникам заходу розповіли, як діяти, коли людині раптом стало зле. А розпочали курси одразу з практичних занять. За легендою, перехожому на вулиці стало погано і він впав прямо на проїжджій частині. В цей час поруч патрулювали інспектори служби спасіння, які миттєво відреагували на надзвичайну подію. Підбігли до потерпілого, перевірили дихання та пульс. Відвідувачі курсів, які грали роль випадкових перехожих, викликали карету швидкої допомоги. Вона прибула вже за 5 хвилин і за хворого взялися дипломовані медики. Привели до тями, завантажили на ноші та повезли у лікарню. Інсценування вийшло настільки правдоподібним, що до учасників заходу підходили пересічні городяни і запитували, що саме трапилось та чи не потрібна допомога. Також на місце події під'їхав автомобіль дорожньої міліції поцікавитись, чи це не ДТП. Ми, крім того, що патрулюємо дороги на предмет нарушення правил дорожнього движення, ми і оказуємо першу доврачебну допомогу. Наша задача – спасти, предупредити. Від практичних занять перейшли до теоретичних. Інструктори з Харкова та Одеси ділилися власним досвідом з майбутніми колегами, адже в цих регіонах служба спасіння діє вже кілька років, а в Миколаєві її щойно започаткували. 911 працює на громадських засадах, при цьому у тісній співпраці з іншими державними службами – швидкою, ДАІ, ДСНС. Курси проводять з метою долучити нових співробітників, які матимуть усі необхідні навички, аби вчасно надати допомогу городянам. Постараемся дать гражданскому населению те знания, которые им могут понадобиться в экстремальных каких-то ситуациях. Это не обязательно должны быть какие-то военные действия. Это вот просто жара. Человек упал, он в сознании, сердце, вернее, он может быть без сознания, но сердце бьется, там, сердце остановилось. То есть как правильно делать сердечно-легочную реанимацию? Міжнародна служба порятунку «Поліс-911», за словами її представників, існує в Україні з 1996 року. З 2012-го вона вийшла на міжнародний рівень, зареєстрована в 40 країнах світу. В Миколаєві її відділення з'явилося тільки в липні. Набір добровольців, готових працювати на благо миколаївців, триває. Чоловік, який йде в наші ряди, має бути, в першу чергу, відповідальним, підготовленим, грамотним. Він має оказувати і доврачебну допомогу, знати діюче законодавство, оказувати правозащитну допомогу. І дуже багато таких сфер, в яких ми приймаємо участь. Якщо ви відповідаєте усім вище вказаним критеріям і готові допомагати городянам, тоді телефонуйте за номером 093 079 37 45. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина багата творчими особистостями, які популяризують свою батьківщину не тільки в Україні, а й за її межами. Олег Дубина – вихованець театру танцю «Ритми планети». Саме цей легендарний колектив привив хлопцю любов до сцени та зробив її покликанням на все життя. Олег не уявляє своє життя без сцени, без танцю, без яскравих костюмів, гучних виступів. Все своє життя він присвятив хореографії. За це безмежно дякую своїм наставникам Василю та Ірині Пак. В пятом классе я попал в театр танца «Ритмы планеты» к Паку и Ирине. Ирина Алексеевна и Василий Николаевич стали наши, для моей семьи, люди, которые привели нас в творчество, в искусство. Мои родители начали ходить в театр, узнали, что такое балет. И это люди, которые для нас открыли искусство для моей семьи. Я хореограф и по образованию, и по призванию. Як і у всіх творчих особистостей, у Олега виникали думки все покинути. Але підтримка близьких не дала йому звернути з умріяної сценічної стежки. Професія танцора дуже тяжела і в плані фізичної нагрузки, і в плані пошуку роботи. К сожалению, до того періоду, коли наші телеканали почали розвивати танці, з хореографією в Україні було дуже складно. За свої неповні 30 років Олег встиг побувати на одній сцені з найвідомішими зірками української естради. Він був хореографом та шоуменом багатьох знаних артистів України. Олег – патріот свого міста, але вважає, що танцювальний Миколаїв не готовий до масштабних проєктів. В кругу танцорів всі знають, що є театр танця «Ритми планети».
Очень много воспитанников Василия Николаевича и Ирины Алексеевны уехали в Киев тоже учиться. Движение большого города мне больше нравится, чем в Николаеве. Тут более все размерено, спокойней, а там больше перспектив, больше каких-то интересов и, наверное, в принципе, больше жизни в плане шоу-бизнеса там. За легендарним балетмейстром Василем Паком сумують всі, з ким йому довелося спілкуватись. Вихованці ритмів планети й досі не можуть оговтатись від трагедії. Василь Николаевич ушел от нас, и 7 августа будет год. Это большая утрата для нас, для всех. Очень много кто не успел приехать на похороны, потому что были за границей. Я думаю, что его дело будет расти и процветать. Но вот его есть наши его воспитанники, которые возвращаются, которые сейчас помогают Ирине Алексеевне поднимать театр, развивать его дальше, несмотря на такую большую потерю, как уход Василия Николаевича. Зараз Олег підтримує зв'язок з Іриною Пак. Випускники театру танцю регулярно навідуються до студії, спілкуються, допомагають майбутнім танцівникам. Олег завжди підтримує молодих випускників ритмів планети і вчить їх не втрачати бажання рости творчо та завжди прагнути кращого. Вікторія Кушніренко, Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше за всю історію великого тенісу в Україні започаткований чемпіонат для дітей віком до 8 років. Ідея належала миколаївським тенісистам, тож і змагання розпочались на місцевих кортах. Позмагатися за титул переможця серед наймолодших тенісистів до Миколаєва приїхали юні спортсмени з 9 областей України. Всього 16 учасників, 8 хлопців та стільки ж дівчаток. Когда мониторили, насколько интересна эта тема, поняли, что очень интересная, что она будет иметь серьезное продолжение, что на следующий год у нас уже действительно будет аншлаг, будет очень много участников. Наймолодшому учаснику чемпіонату ледь виповнилося 6. Більшість цих дітей грають у великий теніс з 4 років, тож на корті почуваються впевнено. Іменно для дітей особливість в тому, що, як будь-який ігровий вид спорту, він дуже цікавий і азартний. И ребенок здесь может проявить себя один. Это не командный вид спорта, это индивидуальный. И маленький ребенок, выходя на площадку, уже понимает, что ответственность за победу или поражение лежит только на нем. Кожен учасник приїхав на змагання з невеличкою групою підтримки – це батьки і тренери. Діти обіцяють докласти максимум зусиль на шляху до перемоги. Мені 6 років і я дуже стараюсь, що я дуже відбиваю так класно м'яч, що ж прямо той квадрат, а треба попасти в лінію білу, щоб було все по-нормальному, казали молодець. Я граю вже в великий теніс 2 роки. Мені не тяжело тримати ракетку. Я занимаюсь теннисом с 4 лет. Меня научила играть в теннис Марина Анатольевна. Это тренер по теннису. Відкрили змагання наймолодші та найстарші учасники чемпіонату, піднявши прапор України під національний гімн. На переможців чемпіонату чекають нагороди, кубки, грамоти та заохочувальні призи. Організатори змагань обіцяють, жодна дитина не залишиться з порожніми руками. Імена переможців стануть відомі вже в середу. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Мода на селфі дісталася вже й книгарень. Румунські бібліотекарі використали модну світову тенденцію, щоб залучити якомога більше читачів, котрі віддають перевагу електронним книгам. Національна бібліотека Румунії розмістила серію постерів, які закликають читачів підтримати кампанію з оцифровки класичних творів. На них зображені відомі літературні герої, які роблять селфі. Співробітники книгарні вважають, що таким чином до своєї кампанії зможуть долучити більше молоді, яка все рідше відвідує бібліотеки і віддає перевагу сучасним гаджетам. Тим часом селфі опановують навіть звірі. В інтернет потрапило відео, зняте туристами. На ньому вдалося зафіксувати, як лінивець робить селфі. На записі видно, що тваринка зацікавилася камерою та наблизилася впритул до об'єктиву. Завдяки цьому склалося враження, ніби лінивець сам себе фотографує. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Зустрінемося вранці. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!